Окрасою бульвару Тараса Шевченка у Тернополі вже є пам'ятник Соломії Крушельницькій. До Дня державного прапора 23 серпня з протилежного боку скверу планують відкрити ще один монумент – пам'ятник Незалежності. Відтак новий фонтан має стати гармонійною перехідною частиною між ними, каже влада міста. Головним елементом фонтанного комплексу стане квітка терену. Тут буде повністю відреконструйовані фонтани, які були раніше. Значить, це буде цілий комплекс фонтанів, який буде складатися з трьох чаш. Посередині буде в нас зроблена квітка терену з граніту, трьохкольорного граніту, а по боках будуть бутони терена, тобто в двох чашах будуть бутони терену. Крім цього, у фонтані закладуть систему зворотного водогону. Технологія, яка була раніше витримана, тобто вода, яка попадала в фонтан, вона зразу попадала в каналізацію. Тобто великі збитки були для водоканалу, для міста, для всього. А зараз закритий цикл, тобто йде в кругообіг води внутрішній, тобто не потрібний буде затрат води тільки на якісь, скажімо, там, на ремонтні роботи, на доливи. Модернізований фонтанний комплекс бульвару Шевченка також матиме підсвітку і звукове супроводження. На спорудження комплексу фонтанів на бульварі Тараса Шевченка з міського бюджету виділили 2 мільйони 160 тисяч гривень. Сьогодні є, правда, проблема, але це проблема не Тернополя, це проблема загальнодержавна. Та, що ті кошти, навіть які є в міському бюджеті, в міському казначействі, вони забираються повністю на центр. І сьогодні зі сторони казначейства, на жаль, йде затримка проплат. Не лише по капітальних видатках, а й по інших видатках. Така ситуація, що сьогодні кошти є виключно на проплату захищених статей, тобто заробітна плата енергоносії, навіть оплата нафтопродуктів, бензину для швидкої допомоги. Ми маємо сьогодні затримку з проплатою через казначейство. На жаль, така ситуація по всій Україні, грошей не вистачає. Проте гроші поетапно надходять. Є розуміння підрядника, каже Сергій Надал. Відтак, комплекс фонтанів у центрі Тернополя планують завершити до середини серпня. Все залежить від погоди.